Як ми вже казали, легендарні пісні про Путіна сьогодні виповнюється рівно 8 років. Її придумали харківські футбольні фанати 2014-го. Двома словами вдалося висловити все, що тоді про російського президента думали українці. Ролики в інтернеті, де співали про кривавого диктатора, стали вірусними. Перегляди рахувалися мільйонами. Її співали по всьому світу політики, артисти, пересічні громадяни. З'явилися безліч варіацій пісеньки. Її співають на стадіонах. У цей час пропагандистські телеканали глушать звук. Фашисти лютують від цієї пісні і напередодні навіть поширили інформацію, що взяли в полон її автора. Це виявилося фейком. Позмагатися в популярності з піснею харківських фанатів нині може хіба що легендарна фраза «Відповідь українських військових з острова Зміїний рашистським окупантам про русський воєнний корабль».